Ще у 2007 році цінник Олег Омельянович, нинішній депутат Воловецької райради від Єдиного центру, отримав від районної адміністрації земельну ділянку площею 335 квадратних метрів за межами села Гукливе. Згодом збудував на цій території туристичний комплекс. От тільки виділеної землі, як виявилось, йому було замало. Якщо співставити із готельним комплексом, готельний комплекс 10.08.2009 року набув право власності, на нього набув право власності цінник Олег Омельянович, так само і на землю набув право власності цінник Олег Омельянович, але земельна ділянка значно менша за площу готельного комплексу. Рядом також іще земельна ділянка, яка має 2000, біля 2000 квадратних метрів. На цю земельну ділянку взагалі немає ніяких документів. Землю під майданчик, де нині проводять час гості комплексу, як виявилось, чоловік взагалі захопив незаконно. 5 років тому суд зобов'язав цінника Олега Омельяновича привести цю територію в попередній стан. Однак рішення суду він чомусь не виконує. На нього подала прокуратура в суд. І виграла суд, щоб він забрав там цю площадку, цієї будівлі, і поставив, і привів у природній стан. Жодних податків сільська рада не отримує від оренди землі. Тим часом ні прокуратура, ні податкова питання вирішити не можуть. Податковця звертала податкова, каже, ми його не можемо заставити, щоб він цю земельну ділянку вніс, щоб з неї податок ішов. Не платиться за землю, не за одну, не за другу землю, не орендиться, не платить. Як видно з усього, що готельний комплекс виходить за межі цієї земельної ділянки. У нас ніяких даних немає, так як це за межами, і цими землями розпоряджалися спочатку держадміністрація, а зараз Держгеокадастр області. На території Української сільської ради земля, яка знаходиться у межах і за межами, яка є власності, податок йде на землю. Так само оренда. Ну, видно, там не тільки податок маєте, а якщо готельний комплекс, там не одна будівля, а там багато будівель, так значить там повинна оренда жити. Ну, треба встановити місце, а там допуску немає. І в продовження історії, пов'язаної з комплексом пана цінника. Влітку ми розповідали, що діти Мукачева не оздоровлюються, а відпочивають на Воловеччині. На сайті Прозоро, за допомогою якого можна проконтролювати закупівлі, які здійснюють в тому числі і органи місцевого самоврядування, знаходимо інформацію про послуги будинків відпочинку для учнів навчальних закладів міста Мукачево з 15.06 по 28.06.2018 року. Угоду на майже 200 тисяч гривень укладає управління освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Мукачівської міської ради. Переможець – ФОП-цінник Єва Олексіївна. Цікавимось, кому належить готельний комплекс. Відповідь очевидна – родині колишнього начальника управління міського господарства Мукачева, партійцю єдиного центра Олега Цінника. Власне, про те, що в родинному комплексі проводять не оздоровлення, а як це назвали – відпочинок дітей, підтвердила і пані Наталія, дружина Олега Цінника. Чия це приватна власність? Це я ваша приватна. Це ваша приватна власність. Так. Про відпочинок дітей, як ви організовуєте його? Організовуємо його через інтернет. У нас відпочивають діти з Києва. Всі податки сплачуються до бюджету Ужгорода за місцем реєстрації підприємства. Від готельного комплексу Наташки податки не надходять. В сільську раду ніякі. Ні за землю, ні єдиний податок, ні готельний збір. Може, вони поступають у район, то ми не знаємо, то знає податково. Нагадаємо, у цьому комплексі проживали мукачівські діти, і підприємство від міської ради родині пана Цінника за це оплатило 200 тисяч гривень. Ну і можемо припустити, нічого особистого, тільки бізнес. 2 роки тому саме Олег Цінник, будучи керівником управління міського господарства, брав активну участь у закритті Мукачівського кінотеатру «Перемога» та інших оборудках міської влади. Ну, а чого ви тобі тут? Ой, беріть, хто там працює. Ну, офіційний запит є в офіці. Офіційний запит? Ну, але ви б зараз мали теж прокоментувати. Я не хочу. А чого? Бо я відмовляюся. Зараз муніципальна поліція, вони мають внутрішні накази, розпорядження про те, щоб на робочі... Я не керую муніципальним.
Ну добре, вони кажуть, що вони самі по собі прийшли, ви просто прийшли. Тобто, ну яка мета зараз? Ми не просто прийшли. Зараз же в Гуклевому розповіли про історію кількарічної давнини. Представники сільської влади не розуміють, як можна відверто ігнорувати постанови всіх гілок влади. Підприємець, так би мовити, трохи вийшов за межі дозволеного. Рішення суду ігнорує, а справа тягнеться вже не перший рік. Чи варто говорити про корупційні дії, можна тільки припускати.